Так, друзья, всем привет. Взяв отвлекающий маневр, будем убирать перегородку. Не знаю, буде у них драка или не буде. Ну, короче, уберу, а там будем наблюдать, що і як воно покаже. А це кину отвлекающий маневр, як уберу перегородку, щоб вони гралися баклажками. І також замірюємо, скільки вже набралося в навозній ямі навоза. Ну і все так, і покажемо поросят, кого придавили, хто залишився в живих. І так потихоньку поїдемо. Вікторія, тобі б зайти туди і там стати, а я буду сюди тягнути. Так, здоровим кидаємо баклажку, щоб вони відвлечені були. Щоб зараз не... А ти, Вік, їм туди кинь, хай грається. А. Та хватить вже. Ілі баклажку кинь на той прутик. О, щоб вони не грали. Ну що, друзі, попідростали? 7 октября цим було ровно 4 місяці. Ну, а ці на 20 днів менше. Зараз замірюємо канашку. Скільки набралося в каналізацію навоза. Зараз двері підсипить. Отак. А, вже... Так, ну що, пробуємо. Ну, таке як сметанка, або йогурт густенький. А от. Ну, було сантиметрів 5, зараз вже більше 10, сантиметрів 12. Да, таке і є. А тут взагалі вода, де сливна ета вода, взагалі жидкость. А густе чогось там. Ну, це понятно, тут у нас прийомний приямок, і тому тут вода в приямку. Приямок глибокий. Боря, викрик. Так, убираємо. Вік, вставай туди в угол. Бумажку є. Та нічого страшного. Я зараз спробую зразу витягнути отак от і... Так, а ну. Ну, я думаю, битися не повинні. Хоча вони ж перенюхані. Ну, вже і всі попідростали. Тікай. Опа, отак. Тихо. Ша, медузи. Море наше. Все. Свобода. Тікай. Попугаєм. О. А може я вийду? Ні, ти там в уголок стань. От той, да. Самий угол стань. Отгони його. Вони ж тепер знайомляться в кожну нову територію. Ну так буде проще насипати. Давай, грайтеся. Грайтеся. Відвлікайтеся. Ну що, жежмики? О! Ти сюди їсти зразу йдуть. Ну отак намного проще, да, Вік, буде? Це з цього, з меншого. Та я їх примірно всіх і знаю. Ну от, дивіться, 20 днів різниця, а примірно ось на вид дивіться, різниці особо і немає. 20 днів вже зрівнялося примірно так візуально. Понятно, по весу у нас
Ці набагато більші такі, ось, допустимо, більше 100 кілограм. Зараз я підніму. А, капає, так? Зараз я підніму. О, вже не капає. Ну от, гуляйте. Та ні, ну їм ти що, шикарно тепер, да? А то ж таке, вже вони повиростали, міста мало. Ну видно, де ті, а де ті, да? Ну ми ж то знаємо, да, з чорними п'ятнами отакі ось. Це більше покоління. От, бачите, воно. Вони були різні через перегородку, але запах то все одно зрівнявся. Запах у них однаковий. І тому, я думаю, вони особо битися не повинні. Ну, будуть битися і за територію, і то маловірогідно. Ну і де будуть в туалет ходити, тепер неізвісно. То вони якось по центру ходили, а зараз. Ого, це якщо ще пройде місяць-півтора, вони так в притірку будуть тут всі поміщатися. Мої визерпята. Да, де Лінда? Лінда потерялася. Ото вона, вон ходить Лінда. Так, да, намного проще буде їм. І насипати мені багато, а то я перелазю перегородку, насипаю цим. І так же ми думаємо, як зробити. От, допустимо, в декабрі місяці перед Новим годом якийсь десяток уберемо на м'ясо. Може, навіть більше. А тих, хто залишиться із них усіх самі менше, там штук 7-8, ми плануємо, отгородимо так, і їх оставимо в більшій часті, штук 7-8. А з цих білих виберу штук 20 таких самих крупних, кину сюди. А тих розмістю в тому сараї. Сирени у нас не прекращаються останні дні. Последние дня 3-4 сирены не прекращаются. Это постоянно сирена, сирена, сирена. Я думаю, недолго уже осталось. Это те самое, знаете, как свиню парализатором ударил. Перерезаешь ей артерию. И она то последний вот эти судороги. Это те самое сейчас происходит с агрессором. Последні судорожні дні. Це не для кого не секрет, це всі знають, тому відносимося до цього нормально, тому що вже з цим знайомі. Давай, туди. Давай. Біжіть туди, біжіть. Вон, знаєте, вам баклажку туди. Ну, не б'ються. Я думаю, вони отак зараз взагалі поперемішуються. Особо драк не буде. Ну, я... Є, звісно, підозрення, що трошки вияснення у них буде. Ну, не таке, незначительне. Ідіть туди. І баклажки зіграли свою роль. Відвлікаючі маневри. Так що, друзі, отак. Щоб не билися ні до нічого, щоб все було чин-чинарем. Ну, нормально, без перегородки просто класно. Ага, щось хезе так часто почали, видать, запереживали. І там вон поїлка, ту треба пружинку опять, або пружинку поміняти, щось така якась слаба. Я її робив, тільки міняв, і опять те саме. Хай відкрито. Ну, а перегородку треба кудись буде убрати. У нас сьогодні, ну, і то сьогодні утром був дощ, ми з дядьцями не робимо, тому що вчора цілий день дощ був. І сьогодні теж стоїть дощ. Ну, якщо підсохне,
А завтра дядь Саня не може, тому що він там здає свинку живим весом. Завтра він зайнятий буде. Також, друзі, хочу вам показати, зараз я це уберу. Її треба обмакувати. Покажу вам сарай для доращування. Бо нові додаються і пишуть, а куди ви діваєте маленьких, як ви їх відсаджуєте. Ми стараємося маленьких відсаджувати так, щоб мама їх не чула. Тобто свиноматка, щоб їх не чула поросят від слова взагалі, як вони кричать. Вона тоді краще загулює. Тут, а після останнього, оці всі поросята, що тут у мене є, на щільових, всі вони були тут, по чотирьом клеткам. І з чотирьох клеток ми перегнали їх у дві. Вони більш-менш здружились і зараз взагалі убрали перегородку, і вони вже особо драк не буде. І після того, як я сюди забрав, тут було все чорне. Воно ж їх було багато і густо набито. Вікторія все помила повністю, стіни вимила, підбелила трошки, вон у нас побілка, замачуємо, вершки підбелила, а ці сітки помила. І все, так виходить, це сарай для отйому. Зараз же я буду за цих поросят, що ми зараз будемо дивитися, дней через 10 виберу крупних у того старшого покоління, виводок, який старший, виберу штук 5 крупних і вже заберу сюди. Потім пройде ще 10 днів, заберу мельчих сюди. І так постепенно цих етих. Перед тим, як забираємо поросят від свиноматок, тут хорошо протаплюємо цілий день. Ось у мене є буржуйка, її я запускаю. Перед цим рубали дрова і всі сучки, які всі такі не розрубуються пеньки, я їх пилкою попиляв на крупняки. І ось сюди через верх кидаю такі пеньочки. І тут тепло, хорошо. Все прогріємо повністю капітально. Тепло, Ташкент. В перший день прогріваємо, на другий день просто підтаплюємо і вже забираємо сюди поросят. Коротше, отак ось все і робимо. Єдине, що мені тут треба, там кормушки дві є, тут балон є, а тут я обрав кормушку, тут треба кормушку буде зробити сюди хорошу і обрізати у той штирьок. Все за нього забуваю. І все. А це моя переходна клітка в той сарай. Ось. Тут поросят нема, хоча можна держати. І тут у мене замочок. Ось. О, пожалуйста. Вон у мене ці, що на щелевих. Вони вже й не пролізуть, Вік, сюди. Вони вже здорові. Ні, не пролізуть вони. Все тут повисохало, що я замазував. Вони пролізуть. Хотів дірочку робити. Ні, не хотів. Я думав їх переносити. А потім Віка каже, та зроби, що ти їх тягаєш. І от це ж зробив, щоб не тягати. Ось вони. Ой, ви мої. Повните ви тут були. Тільки меншими ви трошки були. Менші трошки. Давай, все, тікай. Да? Тікай. Тікай, отож тікай. Ось раз. Двері утеплив, зробив. Отак. Красота. Да, і вата тут, і все я этим обшив фанера, а там внутрі вата 5 см в дверці, щоб тепло було. Ну, вдруг тут не буду держати. Тут холод буде, щоб туди теплей. Ну і не тягати, тому що ті здорові в 2 місяці в мене, скажімо, такий вес від 30 до 40. Це в 2 місяці, в 60 днів вес від 30 до 40, це оці були. І потягати їх у 2 місяці переводить дуже тяжело. А так відкрив, а тут уже береш по одній клітці, заганяєш, вони й самі йдуть. Перегнав та й все, якщо ще не спішить. Оце сарай для доращування, дуже удобно. От свиноматок забрав, свиноматка їх не чує, вона краще починає відновлюватися і краще загулює. А якщо я поросят заберу і посаджу їх рядом, що вона їх в цьому же сараї, тільки вони в дальній клітці будуть, буде чуть, буде не те. Вона може збоїти в загулах, ну то есть це вже таке в мене було, я проходив. Міста не було і забирали поросят, що свиноматка чула. Ілі просто поросят перегаражували, то вона не так загулює хорошо. Буває загулює нормально, а буває ні. І стрес. І стрес, да, здоровий. Поэтому лучше ми забираємо. Ось, допустим, зараз ми вже не будемо держати їх тут 2 місяці, тому що треба буде
от сюди переводить і опять в той здоровий сарай, бо сюди ж всі не помістяться. Ну, дай Бог, щоб хоча б із двох виводків штук 30 викормили, щоб менше подавили. Зараз то, ну, зараз я все покажу і розкажу. Пішли туди, друзі. От, а тут у нас виходить, не б'ються. Ось здоровий лежить він тут. Він хотів, мечтав так полежати. Мечтав, так. Ну ось, не б'ються, драк нема, ніде нічого нема. Все. Ой, диви, ось ми виходили, кучки були посередині. Вони ж понавалювали з переляку, а тепер вже їх і немає, вже позатаптували. А не закрито? А то ж можуть вибігти, будемо потім цирк на дроті бігати за ними. Отак. Та ні, так намного лучше, да? І місто їм тепер хоч розгуляється. Ці вже тут їдять, а ті там їдять. Помінялись кормушками. Ну хай зараз насипемо, щоб у них і корм був, усе було. Так, друзі, по нашим поросятам є і погані новості, є і хороші новості. Ну давайте по барашки. Барашка. Поросятам, по-моєму, вже треті сутки пішли. Ще придавила пару штук і з нею зараз всього поросят, якщо я не ошибаюсь, 16 штук. Ілі 16, ілі 17. Можемо навіть посчитати. Раз, два, три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14. Так, да, штук 16. 16 штук у барашка осталось. А тих придавило, що були. І поросятка живенький, жвавенький, все отлично, все хорошо. Я думаю, воно навіть не найкраще, бо їх було то багатенько з неї, а так 16, ну, я думаю, нормально. По Машки. У Машки так і є 16 поросят. Це ті, що залишилися в живих. Я поставив кормушку, вон вона. Насипаю їм предстарт і почався в кой-яких понос. Учора почав замічати по поносам, і он, бачите, зелена помічений, і ще десь один. І поштучно в кого понос, я їх забираю, прокалую, ну поки прокалую амоксицилін і капаю гель у рот від поноса. Подивлюся зараз день-два, що буде, чи підуть вони всі. Іменно в усіх почнеться понос, і якщо в усіх, то всіх буду прокалувати усіх поголовно, а якщо ні, то отак поштучно вичислять і теж боротися з цим, тому що запускати не можна, треба слідити. Вон теж ззаді під хвостом грязненьке, ото вже теж понос, стопудов почався. Зараз будемо, коротше, дивитися, що і як. Ну а так всі 16 поросят живі, здорові і все хорошо. Що я хочу сказати, мої замічання. 16 поросят, вона тягне нормально, проблем особо немає. Поросят чахнотиків немає, що там прям хтось чахне на глазах. Всі більш-менш хорошо. Єдине, що я думаю буде правильне рішення, це в 21-25 днів одібрати штук 4-5 крупних. Таких, що дуже крупні, бо є тут такі дуже увеличені. Вон, як, допустимо, що зараз біля свиноматки. Отакі, вон побіг, тобто вони навіть не виглядять на свої. Скільки їм там? Уже, мабуть, 14 або 15 днів. Ну, тобто вони вже нормальні крупні поросята. Тобто заберу крупняк у 21-25 днів, а тих оставлю ще на 10 днів з нею. І буде, я думаю, самий раз. Ну, а якщо не побачу глобальних змінень ніяких, будуть їсти предстарт хорошо і пити молоко, то всіх оставлю до 35 днів. Ну, тобто наблюдаю, кожен день держу це все під контролем. А так, я поражен. 16 поросят і свиноматка тягне їх, я би сказав, налегке. Нема ніякої проблеми, що там свиноматка
ударяє там дуже так прямо аж на глазах, такого нема. Свиноматку, соответственно, кормлю сейчас 4 кг утром, 4 кг вечером. За сутки 8 кг з'їдає, ну буває не доїдає. Ну в принципі їй хватає і, соответственно, вона не голодна, і поросята, як ми можемо наблюдати, біля неї не труться, вимя не тривожать там, щоб постійно їсти хотіло. І зараз я думаю, ну буквально днів 5-7 вони повинні хорошо почати вже употребляти предстарт. А якщо предстарт хорошо їстиме, то тоді вже взагалі класно. Ну там труться все одно, хтось оце, я думаю, в кого поноси, то і почав їсти предстарт. Коротше, отак. Тобто оці всі 16 штук, я думаю, вона їх всі й витягне, без всяких проблем. То мені там дзвонило вже чоловіка 4, давайте ми заберемо поросят, у кого свиноматка в той же день родила, в кого свиноматка раніше, в кого сьогодні утром, і заберемо лишніх поросят. Лишніх у мене немає, у мене всі вони нормальні. Ну от їх було з нею, по-моєму, оставалось 18 штук, двох вона придавила, то є зараз 16 штук. Ну нормально вона їх теж барашка витягне, вона така сама свиноматка, як і Машка. Зачем мені віддавати поросят, якщо вони їх витягують, я б сказав би, налегке. Свиноматка F1, ну, звісно, у неї повишена, так сказати, молочна лінія. Дуже багато молока, молоко жирне, питательне, тому і поросята відповідальні. В цих кормушка є, але предстарт ще не насипав рано. Коротше так, цих ми ще навіть і хвости не купірували, тобто будемо купірувати хвостики, зуби, кастрирувати. Ну, а так все, вроді би, нормально. Це по поросятам, бо спрашують, як там поросятка. От такі, друзі, діла. Ось, допустимо, дуже здоровий, він прям дуже здоровий. Один, он другий ще біля неї. Он сидить, третій, де в нас іще? Крупні такі. Ну ось, четвертий оцей. Ну штук 5 би забрати. А, і он дуже здоровий, біля неї, там, біля під лампою. Штук 5 забрати. Можна навіть, якщо б можна було. Так, куди ти там сидиш під мамкою? Ще придави, тікай оттуда. Штук 5, а то б навіть 6 забрати. Ну я боюсь, щоб вона не загуляла во время лактації. Щоб не зірвалась, бо потім оцей збой піде. І треба слідити сильно. А я хочу покрити їх дві свиноматки, усіх перекрити хороший єсландраз, взяти там дозу і оставити усіх якби, дівчат на плем'я далі одних. І собі на свиноматок, і на продажу, якщо буде вже таких підросших свиноматок. Ну, то це в мене план, а там як буде, неізвісно. Коротше, отак. Свиноматка налегке витягує. Ну, а ці у нас віддихають тут. О. Тоже все хорошо. Барашка вже надо от неї відходити. Їсть хорошо. От барашки теж насипаю. 4 кг утром, 4 вечором, і вона їх з'їдає. І зараз оце насипав, уже з'їла. Це починає кричати, значить вже доїла. Коротше, отак. Отакі, друзі, діла. Так що, можна сказати, погано із того, що вона подавила барашка. І почався ото поносик кояких поштучно. Ну, я думаю, це нічого страшного. Ми тут і з цим всім боремося. Уже спить під нею. Біжи. Куди ти оце? Біжи. Біжи під лампу і спи оце. Ой же, у вас є тут своє кубочко. Тут і спить. Коротше, отак. Ладно, друзі. Всім спасибо за внимание. Сейчас буду лягать, да. И кормить. Всем спасибо за внимание. И всем пока.